Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Майже 40 днів минуло, як не стало Євгенія Лисенка. Це льотчика, який керував МІГ-29, який фактично від перших днів війни захищав нашу Україну, але 9 березня його життя обірвалося. З нами на прямому скайп-зв'язку дружина Катерина, дружина Євгенія Лисенка. Вона зараз перебуває на території якраз батьківщини Євгена. І от якраз маємо нагоду і запитати в Катерини, яким був Євгеній, і що вона може розповісти про ту фатальну ніч 24 лютого, коли розпочалася повномасштабна війна в Україні. Катю, мої вітання вам. І я вітаю вас. Ви знаєте, я насправді дуже вам дякую, що ви вийшли на цей коротенький скайп-зв'язок з нами. Де ви зараз є? От я знаю, що ви далеко від Луцька, і що Євгеній похований саме на рідній Черкащині, де ви зараз саме перебуваєте. Що це за село? Це село Ратмістрівка. Він родом, ну як воно, і маленький, і не маленький, тому що, ну, не знаю, це його батьківщина, і це моє було рішення, щоб поховати його на батьківщині. І я на даний час знаходжусь з батьками Євгена. Так, мабуть, не знаю, спокійніше все це переносити, цю втрату. Катю, як діти? Мушу запитати, ваші Єлизаветі 3 рочки, ви читали про них, Єгору 9 місяців, вони поруч із вами? Так, да, поруч зі мною, з батьками Євгена, і зараз це моя перша допомога. Як батьки взагалі? От, я знаю, що він був єдиним сином, і батьки, як, наскільки вони, ви знаєте, тут просто не запитати, тримаються, як самі батьки Євгена? Ну, не знаю. Я, ну, здається мені, що вони не зможуть прийняти це ніколи, але з цим потрібно жити. І не знаю. Поки що я не можу сказати, що вже місяць майже пройшов, і як в свідомості щось змінилось, і свідомість прийняла того, що Євгена вже з нами немає. Яким був початок війни у вашій сім'ї? Тобто оця ніч фатальна з 23 на 24, якою вона була? Ой, вона була, мабуть, і очікувана, і в інший момент – ні. Всі, мабуть, українці знали, що нас чекає, що всі СМІ, телеканали говорили про можливий наступ, але ніхто не хотів сприйняти, повірити в те, що це можливо. Але, не знаю, в мене також, мабуть, було якесь передчуття перед цією війною. Тому що Євген прийшов з роботи втомлений, і я знала, що у нього кожен день на роботі це як випробування, він до чогось готується, але не розголошує до чого. І, ну, він, не знаю, кожен день він хотів проводити в колі сім'ї, приїхали його батьки, у них була відпустка, ми кожен вечір насолоджувалися, як то кажуть, одним одним, щоб, не знаю, може це доля нас так звела всіх в той момент разом, бо більше такої нагоди не випаде. Саме та ніч, саме в ту ніч, він ліг спати, як звичайно, раніше, бо вставати рано, але якось неспокійно було нам разом. Дитина теж не спала, і вже о 3-й ночі залунав дзвінок, подзвонили, визвали раніше на роботу, але не хотілося вірити, що це початок війни і чогось поганого. Він почав збирати речі поспіхом. А я не знаю, в мене закрались такі думки, що щось, не знаю, як сказати, нехороше щось виходить. Тремтіли руки. І я розумів, зараз проведжаю його і не знаю, коли його в наступний раз побачу. Він був все ж таки
людина дуже така військова і мав, напевно, такі сталеві нерви. Отак мені чомусь навіть з ваших слів, від того, як він збирався. І я думаю, що він в тій слухавці отримав повідомлення про те, що дійсно є наступ уже на території України. Я впевнена, що він вже знав, мабуть, за неділю до того. Бо я його весь час підбивала, щоб ми поїхали на відпочинок. Але він ніколи не відмовляв і завжди був за те, щоб ми проводили час разом. Але за його роботи це не виходило, можна сказати, більшу частину нашого життя. Але в цей час він якось відмовляв більше. І мені здається, він знав, що буде щось таке недобре чекає на нашу країну. Ну, не сіяв паніку, ні в сім'ї. Він взагалі мовчав про це. Чи не казав він вам їхати за кордон? Чи не готував до того, щоб ви покинули територію України з дітками? Він весь час, він навіть як поїхав в ранок 24-го, він мені надавав рекомендації, куди мені краще їхати, де бути в безпеці. Але їхати за кордон, ні, не казав. Він казав вам завжди бути ближче до нього. Ось ці слова його супроводжували. Що він мав на увазі? Тому що ви мандрували за ним в ті місця дислокації самої, я так розумію, перебування його під час їхніх польотів і тренувань, правильно? Так, він не знаходився в Луцьку. Я не знала про це майже неділю, що він не в Луцьку. Мені здавалося, що він в Луцьку. Але він знав, де ми в безпеці, і так, ми міняли місця, ми міняли міста, їздили. І, мабуть, до того моменту, як він загинув, ми були все ближче один до одного. Але не судилось зустрітися, бо майже за 2-3 дні до того, як він загинув, я думаю, територіально ми були десь за 100 кілометрів один від одного. Ви відчували серцем, що потрібно бути чим поближче? В один час ми вирішили, що ми поїдемо за кордон, і так буде ми так будемо в безпеці, йому так буде спокійніше. Але це не було його рішення, це було більш моє рішення. Потім ми вже майже в той день, як вирішили, що ми їдемо до кордону, мені щось як в душі підсказало, що така думка пронеслась погана, що не дай Бог, що з ним трапиться, то я не зможу приїхати. І якось мене ця думка відвела від того, щоб ми поїхали. І саме в той день я поміняла рішення, і ми поїхали на Західну Україну. Ви знаєте, Катю, не кожен хоче стати військовим льотчиком. Я знаю, що ви навчалися на напрямку цивільної авіації. А ось Євгеній, чому він вирішив від народження бути льотчиком? Що в нього таке горіло впродовж життя, що він і закінчив Харківську льотну академію і отримав, фактично майже вже отримав звання льотчика першого класу? Я навіть не знаю, чому саме льотчик. Але зі слів мами, він в 13 років вже чітко вирішив, що хоче стати військовим, бо саме я його теж питала, 13 років ти був зовсім дитина, як можна в такому віці щось вирішити і так впевнено. І він вступив до ліцею, та потім уже, мабуть, за час ліцею він вирішив, що піде по направленню, щоб стати льотчиком. І вже потім склалися так його польоти, що він вже мав отримати якраз розряд льотчика першого класу, тільки не хватило трошки налітати, так? Він майже, зовсім трішечки. Він вже був льотчик-інструктор, він навчав молодих лейтенантів, які прийшли до частини, і не тільки лейтенантів. Так, йому зовсім трішечки не хватило. Що розповідав Євгеній про 14-й рік? Адже, коли ми говоримо про ескадрилію Севастопольську бригаду тактичної авіації, вона одна із двох, хто не захотів переходити на бік Росії.
От що було за таким патріотичним кроком і рішенням їхньої ескадрилії, Севастопольської, зокрема? Можливо, він щось говорив про це? Ну, це якраз той рік припав на навчання, на завершення навчання його. Саме тоді він говорив, що у нього було дуже велике бажання піти працювати саме до цієї військової частини, яка вийшла з Севастополя. І, не знаю, може він, вона для нього була надто патріотична ця частина, і у нього виникла така мрія і бажання саме до неї піти. Саме сказати, що ну він не застав той час, коли вони виходили з Криму, але це для всіх було як такі моменти не також неприємні, але вони були без значних втрат, як зараз в наш час. Але ну, в Миколаєві вони базувалися довго, теж в них не було свого місця, свого аеродрому. Це їх також пригнічувало, і вони за це переймалися. Вони хотіли просто мати свій куточок в Україні, вони його знайшли в Луцьку. От за період, коли сама ескадрилія базувалася в Луцьку, чи побували там рідні? От, власне, я знаю, що хотіли приїхати і побачити і батьки Євгенія, чи от навіть фото ваше ми будемо бачити під час цього інтерв'ю з дітками біля винищувача. Ви були там на аеродромі, який нині зруйнований? Донька ще була маленька, така в такому віці, мабуть, як зараз син. І з батьками. Ми були, це було свято військової частини, і нам випала нагода побувати там, але як, в нас була мрія побачити його в небі, його роботу, але за все життя ми так ні разу не вдалося побачити. Що говорив Євгеній про Луцьк? Тому що він бачив Луцьк фактично з висоти пташиного польоту. Щось розповідав про наше місто, адже він уродженець Черкаської області, а от про наше місто, в якому реально він здійснював свої польоти і нальоти, що він говорив про Волинь? Він, для нього це місто було, мабуть, це перше місто і місце після всіх міст, в яких ми побували, в яких ми мешкали. Він вважав Луцьк домом і хотів... Будинок, там наш будинок завжди казав, і хотів, щоб ми там, ну, навіть якщо він і не служив би, чи звільнився в майбутньому, то він хотів обрати це місце як свій дім. Тобто були навіть мрії побудувати тут будинок, так, на території Волинської області? Так. Воно, ну, з його слів, воно затишне, маленьке, ну як, воно маленьке, затишне місце, де є все, для дітей там все є, куди поїхати, природа дуже гарна. Він саме з польотів над Луцьком і біля – це природа, звичайно. Взимку, восени, це він фотографії показував. Це тільки цю красу він бачив звідти. В яких містах вам довелося жити? І чи ці міста нині цілі? Тому що ви помандрували по багатьох містах якраз із Східної України. Ми мешкали спочатку в Миколаєві. Це зараз теж місце таке, що воно не, як буде далі, невідомо. Мелітополь. Зараз він повністю під окупантами, але ми там теж пожили, бо у Жені були там бойові чергування. Потім це вже був Луцьк. І Харків був. Харків – це було місто вашого знайомства, правильно? Харків – це місце знайомства, і це місто подарувало мені його. Як тепер дивитися на те, що відбувається в Харкові? Адже ми всі знаємо відомий Харківський парк. Я в ньому ніколи не була, але ви в ньому були і там отримали освідчення від свого чоловіка. Як от тепер, наскільки це ваша історія в ваших світлинах, у ваших фотографіях, те, що нині там?
Я вже думала, що якось все так збігається в обставинах, що там, де ми були, по тих містах, де ми просто прогулювались спокійно, де він мені зробив пропозицію, мабуть, мені хотілося би глянути на ті місця зараз, але боляче думати, що у нас була навіть, ну як, мрія і в планах з'їздити в те місце і просто згадати наші такі роки, як ми ще були без дітей. Просто він мене чекав неділями мого приїзду після навчання. І ми, наскільки цей час у нас пролітав швидко, що ми потім чекали цю зустріч знову місяцями. Не знаю. Якось боляче про це думати. Катю, я мушу запитати про ось той найболючіший момент 9 березня. Це була 19:30. Ви відчували, що наближається такий дуже такий трепет в душі, що щось неспокійно. Ось того 9 березня. Він напередодні вийшов до вас на відеозв'язок. Це було востаннє, що ви побачили Євгена? Так, це було востаннє. І він подзвонив, побачив дітей. Він завжди дивився на них, у нього були сльози на очах, я його десь заспокоювала і сама десь не хотіла себе накручувати, що, ну, не знаю, мені здавалося, що коли він плаче, бачачи дітей, то якісь є така нотка, що він щось як відчуває, що ну, щось може трапитись. І саме в той вечір я зазвичай йому не писала сама, не дзвонила, чекала його дзвінка до останнього. Але мені, ну, не знаю, якийсь поштовх написати, подзвонити. І спочатку там півгодини, година, але потім вже я зрозуміла вночі, що щось трапилось. Хто перший повідомив про смерть Євгена? Хто задзвонив до вас? Це було 8 ранку, це командир подзвонив і сказав, що Женя вилетів на завдання і не виходить на зв'язок. Ну, ще була надія, що він живий. Що він зміг катапультуватися. Але вже остаточно 11 березня підтвердили, що вороже ППО його збило, правильно? Але він знищив ворожий літак. Да, він знищив літак, він вступив в бій, він до останнього боровся за людей, відбивав ракети від будинків, тому що на мене виходили люди, які там мешкали в тих селищах, і просто казали дякую вам за чоловіка, мамі казали за сина, за те, що він відбивав удари від їхніх домівок, бо кажуть, що бій там був дуже важкий і на це було дуже важко дивитись. Це Житомирщина, правильно? Так, це Житомирщина, Новопіль і Окілок, там населені пункти. Ви знаєте, от мушу запитати, Катю, я знаю, що ви сьогодні ходили до військкомату, десь неподалік ми маємо це включення. Наскільки, от ви знаєте, навіть не знаю, як це запитати, держава повертається боком чи навпаки вперед іде на зустріч жінкам, матерям загиблих героїв? Чи сьогодні важко з цим? І от що би ви сказали? Я знаю, що ви подавали документи, і є певна допомога, яку держава надає усім сім'ям, хто втратив захисників і годувальників, власне, сім'ям героїв України. Так, допомога є, і все це, ну, як, в наш час, мабуть, хотілося б трішки, щоб менше часу займали ці процедури, адже коли людина втрачає тобі дорогу людину, то на це не вистачає ні сил, ні часу. А, мабуть, ми ще не відійшли від тих моментів, що потрібно багато де
як тратити свої нерви і переживати за щось інше, окрім того, що трапилось в родині. Окрім того, що потрібно підтримувати рідних і дітей, правильно, для них потрібні ці сили. І ваші сили, зокрема, Катю. Ви знаєте, що би ви сказали усім побратимам Євгенія, хто нині боронить небо України, хто сьогодні в його ескадрилії? Я впевнена, що вони знають вас, я впевнена, що вони будуть дивитися це інтерв'ю. Ось що би ви їм сказали, і я би дуже хотіла, щоб, можливо, ви також слова підтримки сказали жінкам, тому що ми сьогодні маємо дуже багато втрат. На жаль, Україна має багато втрат, і Луцьк, зокрема. Місто, в якому хотів жити Євгеній, в якому хотів будувати цей будинок, також сьогодні проводжав двох хлопців на театральному майдані. От що би ви сказали на сам кінець? На сам кінець я не знаю. Слова, я знаю, що коли життя забирає дорогу людину, то ніякі слова втіхи, підтримки тебе не приводять до життя, тобі не вертають цю людину. Але я розумію, що хлопці, чоловіки наші, сини, вони все це роблять заради наших дітей, заради наших людей, заради майбутнього. Я думаю, що дивлячись на все, на всіх цих героїв, на всіх людей, які гинуть зараз, то ніхто не втрачає надії, і всі впевнені, що з таким народом, з такою підтримкою один одного, і що наші хлопці, такі молоді, у яких самих життя тільки починається, просто віддають своє життя за Україну. І за дітей, правильно, які сьогодні зростають у вашій сім'ї. Катю, я знаю, що вам не потрібні такі, знаєте, слова, які сьогодні, я думаю, багато вам їх хто пише, і їх може бути забагато. Я просто хочу вам побажати, щоб Бог і усі небесні сили давали вам сил, підтримки і мужності, і батькам Євгенія. І хочу подякувати від усіх, від усієї нашої волинської громади, тому що телеканал якраз 12-й дивляться всі на Волині і в Луцьку від цього рідного міста Євгенія, його другого дому. Так. Дякувала Житомирщина. Я дякую від усіх нас. Бережіть себе, обіймайте ваших діток, батьків Євгенія. І я вам дякую, що ви вийшли на цей короткий скайп-зв'язок. Дякую вам. На все добре. Нагадаю, що з нами продовж коротенького цього скайп-зв'язку була Катерина Лисенко. Вона дружина загиблого героя України Євгенія Лисенка, який був командиром ескадрилії Севастопольської бригади тактичної авіації імені Покришкіна. 9 березня Євгенія не стало. Знаємо, що він похований в рідному селі на Черкащині. Світла пам'ять герою. Бережіть себе і не перемикайте 12-й канал.